Вітаю! Всім доброго здоров'я! Смаколики дуже легко робляться. Це різні фрукти та частинки фруктів в листовому тісті. Більш вдало підходить тут саме дріжджове листове тісто, яке можна зробити самостійно або використати куплене в магазині. Серед фруктів можуть бути використані будь-які за уподобанням і за смаком. Це можуть бути яблука, груші, персики, абрикоси, вишні, ананаси і таке інше. Цитрусові, апельсини, мандарини. Тобто все, що вам подобається, можна загорнути в це листове тісто. Також за вашою фантазією можна використати цілі фрукти, можна їхні частинки. Цілі фрукти можна ще зсередини зробити начинку з горіхів, з меду, з родзинок. Наприклад, тут грушку можна бажано, якщо це дуже така нестигла груша, зрізати шкірку, з середини вирізати, видалити качанчик і на його місце закласти горішки, родзинки. Це можуть бути окремі горішки, родзинки, можна їх зробити, подрібнити і з'єднати з медом. Всерединку це вкласти, далі скласти грушку в цілу і загорнути в листове тісто. Бажано, щоб грушка стояла, тоді більш краще її можна буде випікати. У мене груша дуже не стигла, тому я її трошки приварила в окропі і додала трошки цукру. Поки груша трошки приварюється, можна зайнятися яблуками. Яблука в мене стиглі, тому я лише почистила шкірку і видала серцевину. Для таких смаколиків яблука підходять сортів кислих або кисло-солодких сортів. Солодкі яблука тут погано себе ведуть, після випікання вони втрачають свої смакові якості, а саме кислі і кисло-солодкі вони набирають навпаки гарного смаку. Всередині яблука я поклала родзинки пропарені, вимиті пропарені гарно, і горішок. Можна ще додати меду, але я цього не робила, бо і так все дуже солодке. Далі з'єднати яблучко, перевірити, щоб воно гарно стояло на поверхні. Якщо воно котиться, то можна зрівняти, трошки зрізати край яблучка. Далі з тіста зробити смужечки і цими смужками огорнути яблучко. Для того, щоб конструкція краще трималася, спочатку зробити такий квадратик із тіста, покласти на нього яблуко і далі дуже так дизайнерський обмотати смужками яблучко. Ще з тіста можна вирізати листочки, прикріпити, і це буде зовсім уже схоже на яблучко з тіста.
Далі з фруктами можна аналогічно поступити, обмотати листовим тістом або придумати свій дизайн, особливо дітей можна залучити до цієї праці, у них фантазія дуже така креативна і вони можуть придумати свої якісь цікаві підходи. Тобто їм дати можливість попрацювати з тістом і показати свої фантазії. Грушку я зробила подібно і далі ще зробила в розрізі такі фрукти. Повторюсь, що фрукти можна використати будь-які: яблука, груші, апельсини, мандарини. Моїй сім'ї дуже сподобались саме апельсини в листовому тісті. Можливо, із-за того, що яблуки і груші вже звикли до них, апельсини були новими в цьому випадку. Також можна використати ананаси, як консервовані, так і свіжі, ну і будь-які за уподобанням. Далі я вже не буду коментувати, залишу запис моїх смаколиків, тобто ті, які я вирізала різні. І такі смаколики, звісно, що можуть прикрасити як святковий, так і просто буденний стіл. Перед випіканням також всі вироби змастити обережно водою, або можна використати той сироп, в яких варилися груші. Якщо ви додавали туди цукор, то це тільки плюс. Тобто можна обережно змастити всі місця, де відкрите тісто. Це дасть тоді дуже такий гарний рожевий колір виробу самого, і вони дуже будуть виглядати апетитно. Випікати такі смаколики за правилами випікання листового тіста, тобто при високій температурі, покласти уже сформовані смаколики в розігріту духову шафу з температурою 210-200 градусів і випікати в залежності від розмірів цих наших смаколиків 20-25 хвилин. Всім смачного, шануймося!